68-річна пенсіонерка Ніна живе вдвох з чоловіком. Каже, дров на зиму їм може не вистачити. На газ у нас гроші, ми не потягнемо газ, а дрова купити у нас теж немає такої можливості. От, і ми навіть не знаємо, от, як, де дешевле, де що, як, ми нічого не знаємо. Жінка говорить, доводиться збирати дрова і на смітнику. Свалка у нас тут рядом. І дідусь їздить на велосипеді спочатку, от, дивиться, де є дрова. Часто сусіди пиляють дрова і вивозять туди. Часто після от, ракетного обстрілу теж привозять. І часто є от, на кладбищі міняють крести дерев'яні на пам'ятники. Ну, і він от збирає це і привозить домой. Начальник управління з виробництва філії «Південний лісовий офіс державного підприємства «Ліси України» Юрій Ребер» каже, ціна на дрова залежить від кількох факторів. Твердолистні дрова у нас коштують район 1500 гривень, 1300. Ціни різні, ціни формуються від того, як клієнт хоче. Підстроюємося під клієнта, скажімо так. Клієнт хоче з вивезення, ми йому пробуємо вивозити. Клієнт бере на лісосіці, це дешевше, продаємо там. На лісосіці ціна 1200 гривень. Люди, які живуть на територіях, де велися бойові дії, можуть отримати дрова безкоштовно, говорить Ребер. Є ще в нас державна програма по забезпеченню дровами населення, де велись військові дії. Тобто ми можемо надавати безкоштовно людям, заготовляти деревину. Це не самі порубочні рештки, які залишаються на ділянках. Забрати порубочні рештки людина може на лісосіці, але за умови отримання дозволу від філії «Південний лісовий офіс державного підприємства «Ліси України». Виписується ТТН без ціни. І людина може забирати. І вони можуть їх заготовляти тільки за допомогою сокир, умовно, ну, не з використанням бензомоторних пил. Директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва каже, на сьогодні діє ряд програм, що дають можливість забезпечити населення дровами або іншим твердим паливом за рахунок державного та місцевого бюджетів, а також за рахунок 15 міжнародних донорів. Є можливість отримати грошову допомогу мешканцям тих територіальних громад, які підпадають по відповідному наказу Мінреінтеграції до території активних бойових дій. У нас це дві територіальні громади, це Куцуруп і місто Очаків. Куцурупської територіальної громади міста Очаків, а також тих територіальних громад, які визначені як територіями можливих бойових дій, на яких не визначена дата завершення відповідних бойових дій. Цей порядок передбачає виплату грошової компенсації через відповідно грошові перекази або банківські перекази від УВКБ ООН 21 тисячі гривень на домогосподарство. Щоб отримати грошову компенсацію, необхідно подати заяву до голови територіальної громади. Станом на зараз загальна кількість заяв невідома. Ще триває прийом звернень від людей, говорить Єльчієва. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.